Кримінальний відпочинок. Упродовж літа трійка друзів, що їм щойно виповнилося 18 років, обкрадала гаражі мешканців Миколаївки. Зламавши замки, винесли здебільшого інструменти та автомобільне приладдя на загальну суму понад 10 тисяч гривень. Загалом молодики обікрали 6 гаражів. Все, що вкрали, зберігали у себе вдома. Кроме того, подозреваемые похитили автомобиль ВАЗ-2104. Осуществляя поездку на данном автомобиле, водитель не справился с управлением и совершил наезд на дерево. На запитання правоохоронців, навіщо і заради чого скоювали крадіжки, злодії-початківці зрозумілої відповіді не дали, а відповідати таки доведеться аж за 3 статтями Кримінального кодексу України і звикати згодом до життя за ґратами. По всім фактам слідственним відділом возбуждені уголовні діла. Кроме того, пред'явлено обвинення по статті 289 частини 2 Уголовного кодексу України та незаконне заволодіння транспортним средством. Санкція даної статті предусматриває наказання в виде лишение свободы от 5 до 8 лет с конфискацией имущества или без такового.